Більше ніяких черг на поштах. З 1 вересня пенсії та грошова допомога буде нараховуватись лише на банківський рахунок. Як виняток, адресна доставка грошей до певних категорій осіб. Ну, ви розумієте, це люди з інвалідністю першої групи та особи, яким виповнилося 80 і більше років. А також одержувачі соцдопомоги, які не мають права на пенсію, та люди, які потребують постійного стороннього догляду. Усі інші люди отримуватимуть виплати лише через поточні рахунки банків. Обрати банк можна буде до 1 вересня. У разі, якщо до цієї дати отримувач виплат не матиме рахунку, його відкриють автоматично. Оце важливо. Утім, чи вистачить часу в уряду, щоб підготувати усю необхідну інфраструктуру для таких змін? Питання риторичне. Наприклад, зараз адресну доставку пенсії, адресну, робить тільки Укрпошта. Можна сказати, вона монополіст на цьому ринку. Згідно з даними гендиректора компанії Ігоря Смілянського, зараз майже 3,5 мільйони пенсіонерів не використовують банківські картки. І це правда. І це правда. Спитайте ваших батьків, спитайте людей похилого віку. Я питав. У мене нема. Я не користуюсь. А нащо то мені? Загалом, поза межами банківської системи, увага, перебуває 37% українців. Тобто 37% українців не мають банківських карток і, значить, грошенята оце. Тобто вона спочатку йде на пошту, стоїть там у черзі, як моя мама стояла 30 років тому, отримує, значить, оцю пенсію, потім вона тримає дома, а потім вона з цими грошами і так далі. Тобто понад третини українців не має ніяких банківських карток. До того ж, не в усіх, і оце правда, не в усіх населених пунктах є банк чи банкомат. Згідно зі статистикою, банків в Україні менш ніж 1200. Якщо прирівняти кількість населених пунктів та банків, то менше 4% сіл та селищ мають таку розкіш, як банківські відділення. Як в таких населених пунктах отримувати пенсії, поки не зрозуміло. Я хочу вам сказати, пане Олеже, що так чи інакше, ми зараз підемо на паузу і потім ваш коментар, але мені здається, це дуже позитивна історія. Я не маю на увазі оце сільські, ну там, де банку немає і так далі, там, ну я розумію. Але те, що не треба йти на пошту, наприклад, в містах, а у тебе ти можеш взяти гроші з банкомату, ти любиш готівку, нема проблем. Зніми в банкоматі готівку, тільки в банкоматі. Пан Олег скаже нам, що він про це думає. Я з вами не згоден, що це приємна новина, коли примусово всіх пенсіонерів з 1 вересня переводять на карточки. Чому? Я поясню. Я навпаки вважаю, що це геноцид українських пенсіонерів. О, Боже, от ви, я почалося. Аргументую. Ну, будь ласка. Не почалося, я аргументую. Ви навели абсолютно правильну статистику. 13 мільйонів українців не мають банківських карток не тому, що вони не хочуть її мати, а тому, що вони не мають і доступу до банківських послуг. На 1000 громадян 4 банкомати. В 5% населених пунктів України є банківські відділення. В 95% їх немає. Для того, щоб поставити банкомат, треба, щоб там був інтернет. По всій 2/3 країни інтернета немає. Крім того, найголовніше, сьогодні 3,5 мільйони пенсіонерів отримують пенсію, їм почтальон приніс. З 1 вересня уряд прийняв ось у березні рішення, дебільне, я вважаю, абсолютно ідіотське рішення, усіх примусово перевести на карточки. Ви згадували про свою маму, яка
яка ходила до почтальона. Я вам розкажу про іншу бабусю. Уявіть собі бабусю в селі, які кажуть, що ти на карточку маєш отримувати пенсію. У селі банкомата немає. Найближчий банкомат у районному центрі, а село кілометрів за 50. Ні, я не думаю, що якщо така ситуація, то її будуть гнати за 50 кілометрів. Дивіться, їй не залишають вибора, тому що пенсію продовжуватимуть носити тільки тим, кому за 80, і ті, які лежачі. А якщо бабусі 76 років, вона не лежача. Вона повинна поїхати в райцентр, у банк, відкрити рахунок, заплатити туди-сюди за дорогу. Потім вона кожен місяць повинна їздити із своєю карточкою до райцентру, щоб вставити в банкомат карточку і зняти гроші. Скажіть, будь ласка, для чого це пенсіонерам? Більшість українських пенсіонерів 100 метрів по вулиці до колодязя не пройдуть. Більше того, сьогодні корона, локдаун, люди отримують пенсію. Як вони доїдуть, коли автобус не ходять? Оце логічно. А як зимою вони доїдуть, коли дорога засипана? Я, значить, послухайте, беру свої слова назад. Це для міста. О. Бачите, а ви кажете, що геноцид я перебільшую. Це справді? Ні, ну не треба ото геноцид. Це геноцид. Ну не люблю я таких слів. Дивіться, ви можете не любити, я теж не люблю, коли геноцид проти наших пенсіонерів. Але більшість людей у селі живуть на пенсію. Вони заробили цю копійчану пенсію. І сьогодні от Мінсоцполітики і уряд мотивує. Чому вони переводять на картки? Щоб зменшити витрати на доставку пенсій. Да, вони говорять правду, тільки не всю. Вони зменшують, хочуть зменшити бюджетні витрати і перекласти ці витрати на пенсіонерів. Пенсіонеру, щоб отримати пенсію, треба поїхати до банкомата, причому двічі, один раз поїхати в банк відкрити рахунок. Ні, рахунок відкривається автоматично. А потім кожен місяць їздити. Все одно, ви праві, кожного місяця. Кожен раз, коли ти знімаєш карточки, з тебе беруть комісію. А найголовніше, давайте згадаємо про наших найкращих почтальйонів. Вже не згадаємо. Згадаємо два слова, вони того заслуговують. Добре, будь ласка. У випадку реалізації цієї ідіотської ініціативи уряду від 10 до 12 тисяч почтальйонів будуть скорочені. Тому ми категорично вимагаємо від уряду скасувати цю постанову і дати можливість пенсіонерам не дратувати їх, не нерви їм псувати. Людина з них з хати не виходить, сидить. А вона кожен місяць повинна їздити за пенсію. Цю пенсію людині повинні принести почтальйон, луч світа в темному царстві. Пенсію принести, листа принести, добре слово сказати, розказати, що на вулиці робиться, що в селі робиться. 4 банкомати на 1000 людей. Уявіть собі, 2 чи 3 рази на 2-3 дні на місяць люди отримують пенсію. Представте, з усього району 5-7 тисяч пенсіонерів. А там вже грошей немає. Да, 5-7 тисяч пенсіонерів приїжджають до банкомата. Хто туди гроші привезе? Той банкомат грабонуть ночі, і ні пенсії не буде, нічого не буде. Тому оці кремлівські, як писав Джон Рід про більшовиків, кремлівські мечтателі, які зараз сидять тут у Києві, хай спустяться на грішну землю, хай поїдуть в село, подивляться, як там люди живуть, а не вигадують їм дурню всяку. Слухайте, переміг Ляшко мене, дійсно. Не вас, тобто, логіка. Тобто для міста, де, значить, 5 мільйонів банкоматів, це працює. А от як вирішити оці проблеми? До речі, і найголовніше, про що забув сказати. Ну? Минулого року в Україні закрилося 870 банківських відділень. Тобто їх щороку зменшується. Ну, це буде Ощадбанк. Ощадбанк закрив майже 500 відділень.